Детальніше про оперативну ситуацію в Харкові розпитаємо очільника міста Ігоря Терехова. Зараз він доєднується до нашого ефіру. Пане Ігорю, я вас вітаю. Вітаю. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Харкові, як почалася ця доба? Хочу сказати, що трошки поспокійнішало у Харкові, таких потужних обстрілів, які були у червні, у травні, немає, але це дуже відносно. Хочу сказати таку статистику, якщо у червні було у нас 22 обстріли, то у травні було 76 обстрілів. І цей спокій, який є, насправді він дуже-дуже хиткий. У неділю ми мали таку інформацію, що будуть обстріли по місту Харкова, по торговельному центру, по іншим об'єктам. Тому вони були зачинені. Там дежурили наші поліцейські, патрулювали ці торговельні центри. І незважаючи на це, що є спокій, але напруга відчувається. Пане Ігорю, диференційована повітряна тривога у Харкові. Як втілюється цей проєкт, на якому він зараз етапі? Розкажіть нам, будь ласка. Для харків'ян це дуже важливий проєкт, дуже актуальний проєкт, бо ми маємо такий антирекорд, який був у неділю, коли повітряна тривога лунала 38 годин 16 хвилин. І тому ми працюємо над реалізацією цього проєкту, дуже важливого, до речі, для всього міста. Він знаходиться зараз на завершальній стадії, і я маю таку надію, що восени вже будуть диференційовані повітряні тривоги лунати у Харкові, і це дуже важливо. У Харкові побудують ще 3 підземні школи. Розкажіть про це детальніше, коли почнеться будівництво? Знаєте, я хочу сказати, що, на жаль, ми вимушені будувати підземні школи. Для нас дуже важливо, щоб небо над Харковом було закрите. І для цього потрібно нам найсучасніше ППО. Але ми вимушені будувати підземні школи. Дійсно, ми приступили до цих проєктів. Зараз йде будівництво 3 підземних школ. Крім цього, облаштовується разом з ЮНІСЕФом 6 станція метрополітену. Теж підземна школа, бо дуже великий попит на це є у харків'ян, у дітей Харкова, у школярів наших. Тому ми першу збудували таку підземну школу, справжню підземну школу, розраховану на 900 учнів в 2 зміни. Зараз будуємо теж 3 підземні школи для того, щоб діти мали можливість навчатися в таких важких умовах, в яких зараз перебуває наше місто. А на яку кількість дітей будуть розраховані ці 3 школи? Скільки, за підрахунками, триватиме будівництво і скільки коштів на це треба? Ну, ви знаєте, це перш за все хочу сказати, що ми побудували першу підземну школу, кошторис її склав 58 мільйонів гривень, це виключно кошти міського бюджету. Зараз теж будуємо школи виключно за кошти міського бюджету. І різні школи, які ми будуємо, і різний кошторис цих школ. Але ми розраховуємо, що ми будемо надавати можливість школярам навчатися у школах. Приблизно 4,5 тисячі наших школярів будуть мати можливість вчитися віч-навіч. Пане Ігорю, не можу вас не спитати, як триває підготовка до опалювального сезону, які зараз головні виклики перед комунальними службами? Ну, знаєте, ми дуже серйозно готуємося до опалювального сезону. В такому ракурсі, в якому зараз перебуває Харків, не має перебувати жодне місто в Україні. І дійсно ми готуємося для самих важких викликів, які можуть гіпотетично бути у Харкові. Харків, на жаль, не має сьогодні власне генерації електропостачання. Ми вимушені брати напругу з інших міст, і тому ми готуємося зовсім по-іншому, ніж готувалися к попередньому і попереднім опалювальним сезоном. Тому для нас дуже важливо встановити своєчасно
площа модульна котельня, оснастити все генераторами, когенераційними установками, крім цього газогенераторами. Для цього ми працюємо, роботи йдуть практично цілодобово, змінюємо дуже багато в системи теплопостачання, енергозабезпечення для того, щоб підготувати місто до сталого проходження зими. Пане Ігорю, в продовження цієї теми ви сказали, що складна, дуже складна ситуація з електропостачанням зараз в місті, немає генерації. Як забезпечити безперервну подачу електроенергії в такі важливі структури міста, такі як, наприклад, лікарні і котельні? От що робити? Знаєте, я хочу сказати, що дійсно ми стоїмо перед дуже потужним викликом, але у нас є чіткий план дій. Що стосується лікарень, то всі лікарні сьогодні заживлені електропостачанням. Крім цього, є резервне енергопостачання від дизель-генератора. Крім цього, хочу сказати і подякувати нашим міжнародним партнерам, завдяки яким ми спільно вже відкрили другу лікарню, яка оснащена сонячними батареями, безперебойним резервним заживленням. Тому працюємо над цим. Крім цього, всі лікарні будуть заживлені від блочно-модульних котелень, які ми закуповуємо зараз. І ми встановлюємо блочно-модульні котельні, до речі, не тільки в лікарнях, а по всьому місту, для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Так, дійсно, є проблеми з заживленням електропостачання, але ми над цим теж працюємо. Працюємо разом з нашими міжнародними партнерами. Самостійно уряд нам виділив завдяки доручення президента 2 мільярди. Тому працюємо для того, щоб зробити так званий остров, альтернативну систему заживлення міста Харкова. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову і за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Бажаю вам і всім містянам сьогодні тільки спокійного дня. Дякую. До побачення. Нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.